Українська література. Франко Тарас Шевченко – це видатні фігури. Також Леся Українка, Костенко Ліна. Вчимо літературу України. Дорогі десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова, і я керую промоцією читання в Українському інституті книги. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про творчість Миколи Вороного. Тема нашого уроку – життя і творчість Миколи Вороного – багатогранна діяльність поета. І розпочнемо розмову з того, що з'ясуємо, під якими псевдонімами працював Микола Вороний. Арлекін, Віщий Олег, Хомо, Кіндратович, Микольчик – це все були його псевдоніми. Але для нас він все одно залишається Миколою Вороним. Микола Вороний народився 1871 року на Катеринославщині. Це нинішня Дніпропетровщина. Невдовзі родина переїхала в село Гончарівку біля Харкова. Село Гончарівка ми знаємо із твору «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки-Основ'яненка. Зараз Гончарівка є одним із районом Харкова. Мати Миколи Вороного, Олімпіада Дмитрівна, походила із шляхетського роду Колачинських. Серед пращурів Миколи Вороного був один з ректорів Києво-Могилянської академії та права рука гетьмана Мазепи. Він навчався в Харківському реальному училищі. Пізніше, коли родина переїхала в Ростов-на-Дону, він навчався в Ростовському реальному училищі. Варто нагадати, що реальне училище – це заклад середньої освіти, де вивчали точні науки, латину, грецьку мову, але не приділяли уваги зовсім гуманітарним. Натомість у Миколи Вороного були явні здібності до гуманітарних наук і до літератури, зокрема. Він мріяв зустрітись із Михайлом Драгомановим, аби приїхати до цього великого мислителя і попросити батьку «навчіть мене розуму». Однак чи здійснилась мрія Миколи Вороного, ми з'ясуємо трішки пізніше. В Ростові-на-Дону він організував українську громаду, в Харкові він долучився до братства тарасівців, тих, хто дали присягу на могилі Кобзаря, хто був вірний своїм ідеалам, вони готували до видання різні журнали, газети, а також виступали проти імперського самодержавства. Звісно, така активна політична позиція і політична діяльність не дала можливості Миколі Вороному навчатись у вищому навчальному закладі, адже його відрахували із училища і заборонили навчатись чи проживати в містах Петербург та Москва. Тож він бачить своє майбутнє лише за кордоном. Він вирушає в Софію для того, аби навчатись в Софійському університеті з одного боку, а з іншого боку, аби нарешті познайомитись з Михайлом Драгомановим. Однак з'ясовується, що Михайло Драгоманов помер і не вдалося Миколі Вороному з ним познайомитись. Тож він їде навчатись у Віденський університет, Відень. Австрія справляють великий вплив на Миколу Вороного. Там він набирається того європеїзму, який потім нестиме в маси. Опісля він їде навчатись у Львівський університет на філософський факультет. Власне, у Львові він познайомився і подружився з Іваном Франком. Також у Львові він працював бібліотекарем і коректором НТШ – Наукового товариства Шевченка. Пригадайте, на минулому уроці ми з вами говорили, що з кінця 90-х років 19-го століття і аж впритул до Першої світової війни товариство імені Шевченка очолював Михайло Грушевський. Він організував навколо нього фактично тогочасну Академію наук. Вони видали понад 800 наукових праць, а Микола Вороний належав до цих наукових кіл. Також Микола Вороний був режисером театру товариства «Руська бесіда» – перший професійний театр на Західній Україні. Ми впевнено можемо констатувати, що третину свого життя Микола Вороний присвятив саме театру. Життя в обіймах Мельпомени, життя в обіймах однієї з 9 дочок Зевса, однієї з тих, хто символізує, втілює, власне, театр. Таким було життя Миколи Вороного. Життя режисера, актора, справжнього театрала. Він був такою собі театральною богемою, і про це ходили легенди. Також Микола Вороний був критиком. Критиком театральним. Пізніше він видасть
безліч праць, присвячених, власне, театру. Давайте їх просто перерахуємо. Це наші артисти на сценах, театральне мистецтво і український театр, в путах брехні про п'єсу «Брехня» Володимира Винниченка, Михайло Щепкін. Зверніть увагу, Михайло Щепкін – це український актор, відомий український актор. Його зображення зараз на екрані. Режисер, власне, це театральний підручник був, і драматична примадонна до характеристики сценічної творчості Любові Ліницької, ще однієї відомої актриси межі століть. Микола Вороний захоплювався театром в цілому. Тож він слідкував за тим, що відбувалось на Надніпрянській Україні, якою була діяльність театру Корифеїв. Тож про Марка Кропивницького він, зрештою, написав навіть цілу працю і працював, власне, з самим Марком Кропивницьким. Марком Кропивницьким, який організував свій театр в Києві, про що ми зараз ще згадаємо. Не минуло ще й 15 літ, як Марко Кропивницький уже успів на міцних, суто народних підвалинах збудувати український театр. Утворити спеціальну українську школу артистичну, виробити цілий ряд талановитих, закінчених артистів. Тобто Марко Кропивницький, він організував школу, він організував приміщення, він показував вистави, він грав сам, і він давав дорогу іншим талантам. Так, Микола Вороний не познайомився з Михайлом Драгомановим, але натомість йому вдалося познайомитись, подружитись і мати тісні робочі стосунки з другом Михайла Драгоманова, з Іваном Франком. Івану Франку він допомагав із журналом «Житіє і слово», де працював редактором та вів одну з численних рубрик «Вісті з Росії», а там були рубрики політичні, історичні, літературні. Микола Вороний допомагав Іванові Франкові у виданні газет «Громадський голос» і «Радикал». А ми розуміємо і пам'ятаємо, що видання, тобто газети, журнали, брошури, альманахи – це фактично був один з небагатьох засобів комунікації зі світом, донесення своїх ідей, найновіших ідей, поглядів, досліджень, думок до світу. Також Микола Вороний був неофіційним редактором журналу «Зоря». Свою літературну діяльність Микола Вороний починає зі сторінок журналу «Зоря», де з'являється його перший поетичний текст «Не журись, дівчино». Перша збірка – перша повноцінна збірка Миколи Вороного з'явиться набагато пізніше. А тим часом, 1903 року, він готує до видання «Альманах» «З надхмар і долин». Це перша ластівка українського модернізму. Це перший альманах, який поєднав різні літературні покоління. Тобто покоління тих, хто працювали в кінці 19 століття, тих, хто вже почали працювати на початку 20-го, тобто Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Микола Вороний, всі вони опинились під однією обкладинкою для того, би показати, що є зв'язок між чимось старим, якоюсь старою, такою народницькою традицією, і новою, європейською. Не всі були згодні з естетичними засадами і концепцією альманаху «З надхмар і долин», зокрема Іван Франко. Тож між Іваном Франком та Миколою Вороним почали точитись суперечки. Ідейні суперечки щодо того, чим є мистецтво, яка його функція, про що воно мусить писати та чи взагалі слово «мусить» доцільно вживати в контексті мистецтва. «Fin de siècle» в перекладі з французької «межа століть». Цим терміном літературознавці позначають межу 19 і 20 століть. Тобто в українській літературі прихід модернізму, нових ідеалів, нових цінностей, нового письма, нової літератури, але, на жаль, старою мовою. Адже Микола Вороний користувався тією лексикою, яка виростала з Шевченка. Тож тоді на межі століть під впливом західних течій і виникає український символізм, а його провідником є Микола Вороний. Символізм, з французькою «символізм» – це знак або розпізнавальна прикмета. Це течія модернізму, основним принципом якої є художнє осягнення за допомогою символів сутності явищ, що знаходяться за межею чуттєвого сприймання. Тобто через символи ми пізнаємо для себе явища. Ознаками символізму є заміна думок, понять відповідними знаками, тобто символами, які мають прихований смисл. Смерть символісти замінюють словом «ніч», а молодість – словом «ранок». Це бунт проти надто консервативної суспільної моралі, проти цих обмежень суспільних.
Це естетство, тобто захоплення витонченою поетичною формою, а іноді недооцінювання змісту. Форма попереду, зміст може був залишатись на другому плані. Це культ екзотичних і заборонених суспільною мораллю тем. Зокрема, під час розмови про європейських символістів, як Бодлера чи Рембо, ми згадуємо, що вони виходили за межі дозволеного, вони порушували рамки, вони самі їх встановлювали. Це також увага до позасвідомого, містичного, з метою вирватися за межі буденного життя. Щось неземне, щось таємниче, щось містичне приваблювало символістів. Тож, коли почалась суперечка між Іваном Франком та Миколою Вороним за естетичні ідеали, кожен з друзів залишався на своєму, залишався на своїй позиції. Якщо Франко тяжів до народництва, то Микола Вороний прагнув відкрити нову європейську літературу в рамках української традиції. Тож у «Лісовій ідилії» Іван Франко звертається до Миколи Вороного і пише: «Миколо, мій друзяко давній, ідеалісте непоправний, навіяв ти на душу чару з далекого Катринодару, мов згук трембіти в полонині». А яким є звук трембіти в полонині? Раптовим, різким, пронизливим. Прислухайтесь. Тому що блудить по долині. Пустив ти слово різко, сміло, що в серці дивно защеміло. Так, як звук трембіти пронизує тишу полонини, так і твої слова пронизують моє серце. Пісень давайте нам, поети, без тенденційної прикмети, без соціального змагання, без усесвітнього страждання, без нарікання над юрбою, без гучних покликів до бою, без сварів, мудреців і дурнів, без горожанських тих котурнів, пісень свобідних і безпечних, добутих із глибин сердечних, де б той сучасник горем битий душею хвильку міг спочити. Давайте нам якихось нових пісень, таких, яких досі не було, пронизують, як трембіта серед полонини, слова Миколи Вороного «Серце Івана Франка». Але Іван Франко вказує Миколі Вороному: «Ні, друже мій, не та година. Сучасна пісня – не перина, не госпітальне є лежання, вона вся пристрасть і бажання, і вся огонь, і вся тривога, вся боротьба, і вся дорога, шукання, дослід і погоні – домет, що мчать на небосклоні». Ні, друже, сучасна поезія, поезія сьогодні, вона не для лежання, це не м'яка перина, на якій можна перепочити. Вона вимагає від поета, аби він шукав, досліджував, біг, гнався, досягав якоїсь мети. Адже в українській літературі вже так склалось, що поет – це не лише творець художнього слова, але й борець. Саме поети в українській традиції ставали персонами політичними. Вони писали політичні програми, засновували партії, писали маніфести і ставали очільниками різних рухів опору. І так сталося, що це було властиво українським письменникам, українським поетам, починаючи від Тараса Шевченка аж до наших з вами сучасників. Далі Іван Франко пояснює, хто ж такий сучасний поет. Ах, друже мій, поет сучасний, він тим сучасний, що нещасний. Поет, значить, вродився хорим, болить чужим і власним горем. Його чутливість сильна, дика. Сучасний поет, він сучасний тим, що йому болить те, що відбувається сьогодні в країні, на його території, на його землі. Тобто поет реагує передовсім на цей біль, а не творить якесь мистецтво заради мистецтва. Тобто це не про ті ідеали, які були властиві поетам-модерністам і Миколі Вороному, зокрема. Але що таке слова? Слова – це полова, тобто це залишки зерна, непридатні для споживання. Але огонь в одежі слова – безсмертна, чудотворна фея, правдива іскра Прометея. Самі по собі слова нічого не означають. Але лише коли вони стають обрамленням для якоїсь ідеї, то можуть бути вогнем, вони можуть бути цією іскрою правди, яку принесе Прометей, цим вогнем просвітлення, яке поет, як Прометей, дасть людям. Що ж відповідав Микола Вороний Іванові Франкові? І чи можливо без утрати свобідний творчий дух скувати?
І хто поезію царицю посміє кинуть у в'язницю? Хто вкаже шлях їй чи напрямок, коли вона не зносить рамок? В ній всі краси, кольори сяють, в ній всі чуття і змисли грають. До мене, як горожанина, ставляй вимоги, я – людина, а як поет – без перепони, я стежу творчості закони. До мене можна ставити вимоги, як до громадянина, але не як до поета, адже поезія керує мною, а не я керую поезією. З них повстають мої ідеї, найкращий скарб душі моєї. Творю я їх не для шаноби, не руш, коли не до вподоби. Не подобається? Не зачіпай, моє мистецтво має право на життя, як і будь-чиє інше. І ще скажу, мій славний друже, я не беру життя байдуже. Високих дум святі скрижалі, всі наші радощі і жалі, всі ті боління і надії, чарівливі, гарні мрії, все, що від тебе в серце впало, не загубилось, не пропало. Моя девіза – йти за віком і бути цілим чоловіком. Мій девіз – йти за століттям, йти за тенденцією цього століття і бути цілісним собі. Чи не найточніше свої погляди щодо мистецтва Микола Вороний висловив в поетичному тексті «Краса». Мій друже, я красу люблю. Звернімо увагу, що краса з великої літери, мистецтво з великої літери, те, що є найбільшою цінністю для митця. Мій друже, я красу люблю, і з кожної хвилини собі ілюзію роблю, бо в тій хвилинності ловлю я щастя одробини. Що є життя? Коротка мить, яке його надбання. Красою душу напоїть і, не вагаючись, прожить хвилину раювання. Краса. На світі цим краса натхненна чарівниця, що відкриває небеса, вершить найбільші чудеса, мов казкова цариця. Її я славлю і хвалю, і кожну їй хвилину готов віддати без жалю. Мій друже, я красу люблю, як рідну Україну. Я люблю красу. І краса, тобто мистецтво, є тією чарівницею, яка відкриває нові можливості для мене, нові світи. Саме краса підпускає мене до нових відкриттів себе і навколо себе. 1903 року Микола Вороний познайомився із Вірою Вербицькою, з його майбутньою дружиною. Вони переїхали спершу в Одесу, потім до її батьків на Чернігівщину. Власне, в Чернігові він подружився з Михайлом Коцюбинським, який і влаштував Миколу Вороного на роботу. Микола Вербицький – один із авторів українського гімну «Ще не вмерла Україна». Він був батьком дружини Миколи Вороного Віри Вербицької. У Віри Вербицької і Миколи Вороного народився син Марко, який також був поетом. Михайло Коцюбинський, який допоміг працевлаштуватись Миколі Вороному в Чернігові, був хрещеним батьком їхнього сина Марка. Цей шлюб протривав недовго, адже Микола Вороний їздив багато із театральними трупами, жив богемним життям, і дружина Віра не була готова з цим довго миритись, тож незабаром вони розлучились. Єдине, що Микола Вороний продовжував бачитись із сином Марком і впливав на його виховання. Але він до кінця був вірний своєму почуттю, він був однолюбом. І навіть попри те, що вони з Вірою не були разом, все одно свої поетичні тексти він присвячував саме їй. Все одно він її любив до кінця життя. Запрошую до читання ще одного поетичного тексту Миколи Вороного. «Коли в монастирях був папірусу брак, ченці з рукопису старе письмо змивали, щоб написати знов тропар або кондак, і палімсестом той рукопис називали. Та диво, час минав, і з творів Іоанна виразно виступав знов твір Арістофана. Кохана, це душа моя, той палімсест. 3 роки вже тому твій образ чарівливий, і усміх лагідний, і голос твій, і жест душі я записав, зворушений, щасливий. І хоч виводив час на ній своє писання, твій образ знов повстав, і з ним моє кохання. Коли в монастирях не вистачало папірусу, тобто не вистачало паперу, на якому ченці могли би писати, вони стирали попередній напис і наносили новий. Палімпсест – так називається такий рукопис.
Про це слово ми з вами згадаємо в 11 класі, коли вивчатимемо творчість Василя Стуса. Одну зі своїх збірок він саме так і називав – «Палімсест». Тож, там, де з'являється нове письмо Іоанна, нове письмо християнської доби, все одно проступають рядки Арістофана, автора попередньої епохи, автора античності. І от душа моя – це як той палімсест. На ньому з'являється твій образ, і скільки б я його не старав, він все одно залишатиметься там, зі мною, завжди. Твій образ і моя любов до тебе. 1910 року Микола Вороний переїжджає в Київ і починає працювати в театрі Миколи Садовського. Про цей театр ми з вами говорили на минулому уроці. 1911 року з'являється поетична збірка ліричні поезії, 1913-го – поетична збірка «Всяєві мрій» і збірка статей «Театр і драма». Про Миколу Вороного, театрального критика, ми з вами сьогодні вже говорили. Також Вороний нам добре знаний як перекладач. Він перекладав з французької, з німецької, з польської, з російської, староіндійської, перської і японської. Він також перекладав пролог до «Ромео і Джульєти» Вільяма Шекспіра. Саме він переклав українською ключові національні гімни «Інтернаціонал» та «Марсельєзу». Микола Вороний був одним із засновників Української Центральної Ради. Тож 1917 року, як і завжди доти, він обирав активну політичну позицію. «За Україну з огнем завзяття» – слова Миколи Вороного, музика Ярослава Ярославенка виконує хорея козацька. Тож давайте послухаємо цей гімн всіх українських революцій. За Україну з огнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну з огнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, нужбо враз сповнять святий наказ. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і з тюрем, де вогні, ми йдем на вільний світ. О, Україно, рідненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов все тобі віддати в боротьбі. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним свобідний спів. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. 1920 року Микола Вороний емігрує в Варшаву. У 21-му році з'являється його збірка «За Україну», він поступово переїжджає у Львів, і лише 1926 року він повертається в Харків на територію колишньої Російської імперії. Він керує літературною частиною оперного театру в Харкові, він працює як сценарист, і
1929 року святкують великий ювілей Миколи Вороного, творчий ювілей. Із його нагоди Максим Тадеєвич Рильський пише акровірш, тобто вірш, з перших літер якого ми можемо прочитати якесь слово. В цьому випадку – «Воронному». «Вітаю Воронного нині, одважно плинучи з надхмар, рабів будив ти у долині, огонь злюбивши як ікар, не віддаючи супокою, оспалих кликав громадян, Миколо, це ж перед тобою, у тебе вкрадений Євшан». Насправді, в цьому поетичному тексті Максим Рильський закодував все те, всі ті ключові слова і назви, за якими ми впізнаємо творчість Миколи Воронного. Також з нагоди великого ювілею в Харкові 100-тисячним накладом, а 100 тисяч – це неймовірний наклад, виходить збірка Миколи Воронного поезії. Він працює у Всеукраїнському фотокіноуправлінні. Власне, з цим фотоуправлінням пов'язане створення українського кіно 20-30-х років. Але 1934 року радянська влада перестає бути такою доброю і милостивою до Миколи Вороного. Його заарештовують за контрреволюційну діяльність. Його син Марко Вороний їде для того, аби допомогти якось батьку. Він пише листи і вимагає, аби термін ув'язнення батька пом'якшили. Але, зрештою, сину Марка Вороного приписують сфальсифіковану справу, його заарештовують і розстрілюють, так само, як і самого Миколу Вороного 1938 року. Точного місця поховання письменника ми не знаємо досі. Тож, сьогодні ми говорили про Миколу Вороного, про поета, про перекладача, театрознавця і актора, про того, хто закликав до нової української літератури і засобами старої української мови прагнув писати по-новому. Домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, вірші Миколи Вороного, «Блакитна панна» та «Інфанта». З'ясуйте значення невідомих слів. На наступному уроці ми з вами поговоримо про них більше. А також пригадайте, що таке символізм і якими є ознаки символізму. Я чую дзвінок, це означає, що нам пора завершувати. Дякую за урок, йдіть, відпочивайте на перерву.